Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно у Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною і як Київ діє навзаєм. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Українські аграрії на європейських ринках. Переваги вільного обміну товарами першими мають відчути зернотрейдери. Деякі готувалися, вже мають сертифікацію і логістику. Вибори до Європарламенту. Чи слід очікувати змін у зовнішній політиці ЄС та вплив української кризи на позиції європейських партій? Коментує Ірина Геращенко. Знову до роботи. Проєкт ЄС діє в інтересах батьків, що у відпустці за доглядом за дитиною. Батька слід залучати не менше, ніж матір, кажуть його експерти. Зниження мит ЄС на українську продукцію до 1 листопада має забезпечити українських виробників стабільним ринком збуту. Це так звані автономні торговельні заходи з боку ЄС. І скористатися ними можуть передовсім компанії, які активно працюють із європейськими партнерами і не потребують адаптації. З огляду на це, найбільші переваги можуть отримати українські зернотрейдери. Ринок ЄС основний для збуту цієї продукції. Україна щороку постачає до ЄС понад 7 мільйонів тонн зернових і з повноцінною дією угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі ці обсяги мають зрости принаймні на 50%. Українські зернотрейдери мають найвищу готовність для розширення експорту до ЄС. Галузь розвиває інфраструктуру та логістику. Так, одна з найбільших компаній агросектору збудувала мережу перевантажувальних терміналів у 9 областях та інвестувала у власний флот. Внимание, что информационные службы КАНИ в реестре дают оперативную информацию о безопасности на 85-м канале. На тепер відновили маршрут транспортних перевезень майже всією протяжністю Дніпра. Це можливість максимально використовувати тонаж судов, швидше осуществлять перевозки. У терміналі поблизу Переяслав-Хмельницького щотижня завантажують кілька таких барж. Зерно закуповують у навколишніх господарств і експортують на світові ринки. Якість такого збіжжя задовільна навіть за європейськими нормами, запевняють у лабораторії підприємства. Якби зараз сказали сертифікувати таке зерно по євростандартам, то воно пройшло по якості, тому що воно відповідає як і євростандартам, так і стандартам України. Що вища якість збіжжя, то вищу ціну отримає за нього постачальник. Експортери, орієнтовані на європейський ринок, мотивують місцеві господарства працювати добросовісно за новими нормами. Взагалі наш торговий відділ, лабораторія при поставці зерна, вони там або дзвонять, підказують, наприклад, сільхозвиробнику, яка в нього якість. Наприклад, якщо починає сільхозвиробник якийсь обирати продукцію, там, наприклад, чи кукуруза волога, або дуже великий сор. Ну, ми підказуємо, або чистить, або трошки витримати. Партнерство з зернотрейдерами дає можливість працювати рентабельно, твердять місцеві аграрії. Експортери допомагають фінансувати розвиток господарств та соціальну інфраструктуру на селі. І розумієте, що таке фермеру мати 100 гектарів землі і стоять на базарі з відрами? І коли йому дають нормальну ціну за зерно, він має за що купити міндобриво, має за що купити трактора і все це, я вважаю, хорошо. Ми маємо таку землю, на якій все родить, розумієте? Так що тут вже, аби нам трошки помочі дали. Допомогти селу можуть торговельні преференції, які Євросоюз надав для українських аграріїв. До 1 листопада знижені мита на 84% усіх товарних позицій сільгоспвиробництва. Завдання агробізнесу – скористатися цими можливостями, наголошують у галузевій організації. Хоча, знову ж таки, не режим вільної торгівлі, там передбачені тарифні квоти на експорт до Європейського Союзу, але тим не менше, це навіть на першому етапі 950 тисяч тонн пшениці, 400 тисяч тонн кукурудзи, 250 тисяч тонн ячменю. Поступово ці обсяги будуть збільшуватися протягом 5 років. Євросоюз розглядає Україну як одного з найпотужніших у світі агровиробників, зауважують урядовці. Тому притік європейського капіталу, орієнтованого на збільшення врожайності, лише справа часу. Потенціал, наприклад, європейський, він фактично вичерпаний.
Да? Великі вкладення капіталу, ну, є певні обмеження по землі, і ну, з цієї землі отримати вже більше, очевидно, неможливо. І якщо є певні, знову ж таки, обмеження по поширенню генетично модифікованої продукції і так далі в Європі, то, звичайно, все, от є певний ліміт. Україна в цьому контексті ще не має величезні невикористані можливості. За даними Євростату, торік Україна продала на ринок Євросоюзу 7,5 мільйонів тонн кукурудзи, близько мільйона тонн пшениці і трохи менше 50 тисяч тонн ячменю. За прогнозами Мінагрополітики, за позитивного сценарію, Україна могла б збільшити поставки зерна до ЄС ще у півтора разу. Від 22 до 25 травня відбудуться загальноєвропейські вибори до Європарламенту. Процедури голосування в різних країнах відрізняються, але всі вони відбуваються на пропорційній основі. Кількість депутатських місць – 751. Кількість голосів між країнами розподіляється за принципом варіативної пропорційності щодо кількості населення країни із преференціями для країни з невеликим населенням. Європарламент обиратиме голову Єврокомісії серед кандидатур, запропонованих Європейською Радою. Оглядачі в ЄС тепер часто говорять, що у найближчих виборах до Європарламенту посилиться вплив національних рухів в країнах ЄС і євроскептиків, хоча це не має значно вплинути на баланс репрезентованих сил. Тема української кризи залишається однією з основних, коли кандидати говорять про зовнішню політику ЄС. Це проявилося у перших євродебатах, публічних дискусіях політичних лідерів європейських партій, які могли б претендувати на посаду голови Єврокомісії. Коментувати можливі зміни у складі Європарламенту і їх вплив на політику Європейського Союзу відносно України ми попросили народного депутата Ірину Геращенко, члена групи із міжпарламентських зв'язків із кількома найбільшими європейськими країнами. Пані Ірина, чи вважаєте ви, що вибори до Європейського парламенту здатні відволікти увагу від того, що відбувається в Україні, з огляду на того, що іще до Вільнюса казали, що угоду про асоціацію слід підписувати зараз, бо потім буде у Європі чим займатися, крім цього? Навпаки, мені здається, що співпадіння виборів до Європейського парламенту і виборів українського президента є надзвичайно символічним, і увага до українських виборів в Європейському Союзі сьогодні є надзвичайною. Більше того, попри те, що європейські політики, знаєте, вони, звичайно, зараз надзвичайно погружені у власні виборчі проблеми, але в Україні буде працювати величезна делегація від різних фракцій Європейського парламенту, європейських партій, які сьогодні так само обов'язково в своїй риториці, в своїх виборчих програмах, в своєму спілкуванні з представниками, громадянами Європейського Союзу змушені говорити про своє ставлення до подій в Україні. Тому що немає такої країни сьогодні в ЄС, яка би не відслідковувала те, що тут відбувається, яка би не висловлювала своє обурення діями Кремля і тим тиском, окупацію, яка є на Україну, яка би не підтримувала демократичні процеси в Україні. Тобто це не дає жодного потенціалу для того, щоб дата 25 травня була використана для якихось надзвичайних подій, провокацій в Україні? Мені здається, що сьогодні є надзвичайно важливим. Сама Україна повинна використати вибори до Європейського парламенту для того, щоб підкреслювати те, що Україна сьогодні після Революції Гідності зробила таку, знаєте, рекламу європейських цінностей, коли люди, українці, на морозі 20-градусному виступали за євроінтеграцію, підтримували ці цінності. Нам потрібно сьогодні активніше стукатися в європейські двері, вимагати відразу після президентських виборів підписання і прийняття і економічної частини угоди про асоціацію, і пришвидшення взагалі нашого шляху до Європейського Союзу в питанні взагалі не адаптованого членства в ЄС, не асоціюваного, вірніше, членства в ЄС, а в першу чергу повноцінного, повноправного членства. І мені здається, що Україна за 10 років такий шлях може пройти. Скажіть, будь ласка, панує думка, і вона об'єктивна, що зараз у Європейському Союзі самому не так все і гладко, бо, до речі, багато спостерігачів очікують зміщення політичного спектру у його праву частину, тобто це посилення руху націоналістів європейських. Як ви думаєте, з огляду на те, що, можливо, ці настрої будуть реалізовані в результатах вибору до Європейського парламенту, як це може відобразитися на відносинах ЄС з Україною? В першу чергу все залежить від самої України, від того, наскільки вона, наскільки наш новий президент, який з'явиться в Україні, я переконана, після першого туру президентських виборів і буде обраний 25 травня. І знаєте, це дуже важливо, бо в Україні просто немає часу на другий тур президентських виборів. Так от, наскільки президент як глава держави, як людина, яка згідно Конституції визначає зовнішньополітичний вектор, буде активний в діалозі з Європейським Союзом, а я переконана,
Головне, що він буде активним. Наскільки наші дипломати будуть жорстко і гостро доносити позицію необхідності такої більш активної адаптації нашої і пришвидшення руху до Європейського Союзу. Ну, що стосується, знаєте, так само потрібно буде дуже посилити діалог міжпарламентський, між Європейським новим парламентом і Верховною Радою України, яку я так само переконана, потрібно переобирати відразу після президентських виборів. Але може збільшитися роль національних урядів, і українському уряду доведеться замість того, щоб говорити з Брюсселем, говорити з усіма по черзі. Я це маю на увазі. Ви знаєте, в будь-якому випадку нам потрібно буде вести надзвичайний діалог так само і з національними урядами, і з національними парламентами, тому що після ратифікації Європейським парламентом так само угоду мають ратифікувати всі національні парламенти всіх країн Європейського Союзу. І не буде ж секретом, якщо ми скажемо, що в Європейському Союзі є такі адвокати і друзі України, як Польща, країни Балтії, які дуже активно хочуть, щоб підтримати Україну на нашому шляху до ЄС, так є і ті країни, які вважають, що перед нами ще дуже довгий шлях. Це до них належить і Німеччина, і Франція, і Британія. І очевидно, що сьогодні з цими країнами потрібно вести дуже активний діалог. І дійсно, щоб не говорила Україна про себе, якщо ми не продемонструємо реформи, якщо ми не продемонструємо реальну боротьбу з корупцією, то, знаєте, жодна там якби пам'ять про Революцію Гідності не буде таким достойним чинником, щоб наш рух до Європейського Союзу пришвидшити. Тому реформи після президентських виборів, стабілізація державного управління, взагалі політичної ситуації в Україні, це буде тими козирями в руках нової влади, які допоможуть нам в діалозі з ЄС. Пані Ірино, якщо брати до уваги таки Росію як гравця на європейській частині нашого континенту, чи вважаєте ви, що здатні посилюватися настрої у новому європейському парламенті людей, які толеруватимуть певним чином політику Росії на континенті? Ну, очевидно, що Європейський Союз зацікавлений в добросусідських і таких партнерських взаєминах між Україною і Росією. Вони надзвичайно болісно переживають те, що сьогодні відбувається, бо нікому ж не хочеться поряд мати гарячу точку, війну, яку розв'язала Росія проти України, і усвідомлення того, що так чи інакше Європейський Союз має сприйняти вирішення цієї проблеми. Європейський Союз не хоче, знаєте, воювати. Він хоче, щоб ми знайшли там порозуміння з Росією, щоб вони якось тому сприяли, і це очевидно. Тому вони будуть зацікавлені в налагодженні діалогу між Україною і Росією. Але от що стосується Європейського парламенту, не секрет так само, що в багатьох європейських країнах є як праві партії, як правоцентристські партії, так і ліві, які так чи інакше мають більш такі симпатії до Росії, до Москви. Особливо такі, знаєте, проросійські партії, що залишалися в тих самих країнах Балтії. І вони займали таку завжди дуже обережну позицію по відношенню будь-якої критики до Росії. Але сьогодні навіть ці представники цих партій, ці євродепутати, що представляють ці політичні групи, вони реально перелякані агресивною політикою Кремля нинішньою. І ви знаєте, вони не приховують того, що ніхто не міг собі навіть уявити ще місяць тому, що Росія розв'яже війну проти України. Цей фактор всіх надзвичайно налякав, мобілізував, і тому варто очікувати, що сьогодні вони будуть займати більш критичну позицію по відношенню до Москви. Щиро дякую вам за цю розмову. Дякую. Кожен третій працівник у сільському господарстві в країнах ЄС – жінки, навіть коли йдеться про керівні посади. Українська картина інша. Жінок-керівників сільськогосподарських підприємств – лише десята частина. Зміцненню принципу гендерної рівності, що його сповідують в ЄС, має сприяти угода про асоціацію, яка стимулюватиме конкуренцію виробників. Аграрії ж очікують, що це має зменшити контраст у гендерних питаннях, тим більше, що здатних на успішне господарювання жінок на селі – не бракує. Максим Фатіня – румунка російського походження. Працює у Німеччині. Завдяки шенгенській зоні жінка не лише подорожує, а й легально заробляє гроші. Є робота, де й трудно, плохо, платують, грошей мало, де на. Приїжджаємо сюди. На сезонні роботи приїжджають родинами, нацураються роботи і жінки. До слова, їх найбільше. Кошти заробляють на рівні з чоловіками. За місяць набігає до 1500 євро. 6,5 на моркву, на ладу. Де є 2,20 на лук. На фермі в Німеччині працюють радше жінки, аніж чоловіки. Слабка стать і на конвеєрах. І на сортувальних апаратах.
Господар ферми пояснює, коли бере на роботу, стать кандидата не має значення, адже процес максимально автоматизований. Важку роботу виконують пристрої, відтак у колективі переважно жінки. 60 на 40 – більше жінок. Експерти підрахували, 3 мільйони осіб на керівних посадах в агросекторі ЄС – саме жінки. Це третина від загальної кількості кадрів. В Україні це лише кожна десята жінка. Проте українці вже мають нову тенденцію. Останні декілька років кількість жінок, які побувають на керівних посадах, зросла на 300 чоловік. Така тенденція складається в світі. Наприклад, ще 10 років назад в Великобританії не було взагалі жінок-фермерів. Наразі їхня така кількість складає 26 тисяч. Новий поштовх розвитку агробізнесу обіцяють відкриті європейські ринки. Із дією угоди про вільну торгівлю виробництво має розвиватися. В Україні тепер сподіваються на нові кредити та притік інвестицій. Питання інвестиційної привабливості стоїть досить гостро, в основному через кілька можливих новацій зі сторони уряду і також безпосередньо через конфлікт, який зараз відбувається на південному сході країни. Та попри це, прогнози експертів все ж таки оптимістичні. Цього року скасування мит принесе агробізнесу додатково 300 мільйонів доларів. А вже за кілька років ця сума може зрости у п'ятеро. Головне, кажуть, навести лад на кордонах та подолати зайву тяганину з паперами. Допомога в реформах української системи правосуддя та юстиції – це мета нового проєкту ЄС, що запроваджено в Україні. У ньому залучені фахівці з Франції, Німеччини, Польщі та Литви. Експерти зосередяться на шести галузях. Зокрема, доступ до правосуддя та реалізація права на захист для незахищених верств. Йдеться і про реформи міліції, прокуратури, зміцнення незалежності суддів і боротьбу з корупцією. Саме ці сфери в ЄС називають ключовими. Відтак, сподіваються побачити якісні зміни. Проєкт «Підтримка реформ у сфері юстиції і правосуддя» розрахований на 3 роки. Його бюджет – майже 9 мільйонів євро. Гість «Вікна в Європу» Андрій Співак, керівник сектору юстиції, правосуддя, представництва Європейського Союзу в Україні. Пане Андрій, щиро дякую за те, що приєдналися до нашої розмови. На чому ґрунтувалася потреба проєкту ЄС із підтримки реформ сектору юстиції та правосуддя? Доброго дня. Необхідність цього проєкту полягає в тому, що реформи сектору відчуваються, і нагальність цих реформ відчувається всіма, в тому числі і урядами, і суспільством. Цей проєкт розпочався з ініціативи українського уряду. Ми почали працювати над плануванням цього проєкту в 2008 році, а в жовтні 2013 року експерти проєкту прибули в Україну. Цей проєкт має на меті допомогу системним реформам сектору юстиції і правосуддя в Україні. Він буде продовжитися 3 роки. І зараз цей проєкт знаходиться на стадії впорядкування і закінчення його начальної фази. Якщо я вірно розумію, незалежність суддів є одним із ключових моментів і у цьому проєкті. Що планується зробити? Якими мають бути механізми закону, який гарантуватиме незалежність українських суддів? Ви абсолютно праві. Незалежність судової гілки влади в Україні – це одна з нагальних потреб. І цей проєкт має компонент допомоги саме реформуванню цієї галузі. Цей компонент цього проєкту, він буде допомагати українській стороні в розробленні відповідних законопроєктів, а також впровадженні законопроєктів в життя. Загалом хочу сказати, що проєкт має на меті привнести практичну допомогу Європейського Союзу, країн-членів Європейського Союзу. Цей проєкт впроваджується декільком країнам Євросоюзу, а саме Францією, Німеччиною, Литвою, Польщею, у співпраці з відомою українською інституцією Центром політико-правових реформ. Тобто саме практична допомога і практичні поради діючих, працюючих суддів, прокурорів, вищих чинів поліції країн Євросоюзу, вони будуть, на мою думку, і найвагомішим внеском в реформування сектору. Цей досвід треба адаптувати, і чи можна його імплементувати в такому вигляді, яким він існує в країнах Європейського Союзу? Звичайно, цей досвід треба адаптувати, але я хочу сказати, що в Україні вже напрацьована досить серйозна експертна база. Тобто цей проєкт, він приходить вже, скажімо так, в країну, яка знає, як реформуватися, що треба робити. Але проєкт саме надає практичні поради, саме які були уроки, скажімо так, які були проблеми, з якими стикнулися країни-члени Євросоюзу при реформуванні своїх систем. Хочу сказати, що в цьому проєкті співпрацюють міжнародні експерти. Є 6 компонентів, 6 міжнародних експертів, і кожен міжнародний експерт співпрацює з
з юристом, українським юристом, науковцем, і, а також з відповідним персоналом, який допомагає їм в їхній роботі. Чи цей проєкт зможе зробити, збільшити кількість виправдальних вироків в українських судах, оскільки правозахисники кажуть, що кількість таких випадків надзвичайно мала, що є одним зі свідчень того, що система юстиції і правосуддя не функціонує сповна? Як ви розумієте, кількість виправдальних вироків, вони, скажімо так, є індикатором ефективності системи. Ми, власне, проєкт намагається зробити так, щоб, скажімо, засади функціонування системи, механізми, принципи помінялися. І, на мою думку, якщо проєкт буде успішним, а я впевнений в цьому, ми побачимо, що індикатори працювання системи так само покращаться. А яка динаміка цих індикаторів від того часу, як з'явилася ідея проєкту, якщо такі дослідження проводилися і тепер? Динаміка, вона залежала, звичайно, від тих кроків, які були зроблені українською стороною. Наприклад, прийняття кодексу, кримінально-процесуального кодексу в 2012 році покращило цю динаміку, тому що цей кодекс був відпрацьований разом з експертами наших проєктів Європейського Союзу, проєктів експертів з Ради Європи. І я скажу, що ця законодавча ініціатива, коли вона була впроваджена і закон почав працювати, кодекс почав працювати, він дійсно покращив динаміку. Але знов-таки цей проєкт, він також буде допомагати і в реформуванні кримінальної юстиції в Україні. Тому що один з компонентів цього проєкту – це саме допомога в реформуванні правоохоронних органів, так само, як і судової гілки влади. Який вплив на реформу системи правосуддя, юстиції в Україні матиме, на вашу думку, асоціація України з Європейським Союзом, дія асоціації Європейської з Європейським Союзом? На мою думку, головним є те, що Україна долучається і наближається до Євросоюзу. Угода про асоціацію з Євросоюзом є, скажімо, загальною матрицею, загальним планом реформ, які і є рушійною силою реформи в Україні. Цей проєкт реформи сектору юстиції і правосуддя, вони долучаться до досягнення тої мети, який мається угода. І вони, скажімо, наш проєкт, він буде допомагати в імплементації цієї угоди, що стосується прозорості, відповідальності і підзвітності сектору юстиції, кримінальної юстиції в Україні. І ви очікуєте, що цей проєкт буде запроваджуватися легше з дією угоди про асоціацію? Я впевнений в цьому. Як я вже казав, цей проєкт, він знаходиться наприкінці початкової фази. Тобто зараз ми маємо проєктну команду в Україні, ми вже розмістили експертів проєкту разом з їхніми командами в агенціях-бенефіціаріях, а саме Верховному суді України, Міністерстві юстиції України, Міністерстві внутрішніх справ України, Генеральній прокуратурі. І, на мою думку, зараз, на цьому етапі, ми вже зможемо практично долучитися до реформування в Україні, допомагаючи міністрам, першим особам міністерств, а так само їх технічному персоналу щодо практичних навичок і практичних, скажімо, уроків, які того надбання, яке вже мають країни-члени Євросоюзу. Щиро дякую вам за цю розмову. Дякую вам. До виховання дітей з палюшок слід якомога більше залучати чоловіків. Це одна із головних тез експертів програми ЄС «Знову до роботи», що покликаний полегшити повернення батьків до праці після кількарічної відпустки. Така політика має також встановити соціальну справедливість, бо чинні закони надто опікуються матерями і не надають жодного захисту батькам. Фахівці програми запропонували 13 механізмів. Деякі з них надзвичайно прості, такі, скажімо, як функціонування на підприємствах, дитячих кімнат. Навіть не знаю, як буде. Не хвилюйся, все буде добре. Я тобі допомагатиму. Взятися за виховання дитини в Україні готові лише 2% чоловіків. Натомість у Європі на декретну відпустку погоджується третина. Основна проблема у законодавстві, переконують експерти. Батьки геть не захищені державою, натомість матерями опікуються надміру. В результаті втрата кваліфікації подекуди і роботи. Статистичні дані невтішні. З понад мільйона батьків після відпустки працевлаштовується лише половина. Дуже яскравий приклад. Жінка, яка має дитину до 14 років, дає згоду на те, щоб її відправили у відрядження. Звичайно, що такі пільги, вони не сприяють конкурентоздатності жінок на ринку праці. Експерти програми ЄС «Знову до роботи» рік досліджували цю українську проблему. В результаті розробили проект моделі повернення батьків до роботи після відпустки для догляду за дитиною. Серед 13 механізмів є цілковиті новації. Відтак пропонують роботодавцям створювати кімнати догляду за дітьми. Такий досвід запозичили у Німеччини. Вона
не є аналогом дитячого садочку. Це мається на увазі тимчасове перебування дітей, працівників, підприємств, організацій, установи на деякий час, це не на цілий, не на повний робочий день. Ці кімнати не передбачають харчування дитини, тобто батьки забезпечують харчування самостійно. Поки що за ноу-хау взялося лише одне підприємство на Дніпропетровщині. Після його впровадження співробітники організації мають поділитися досвідом. А поки чекають, фахівці проекту взялися інформувати суспільство. Європейці, американці прийшли до такого висновку. Там, де і тато, і мама активно займаються вихованням своєї дитини, і діти більш розвинені, і ситуація, кримінальна ситуація значно легша. До висвітлення проблеми матерів вирішили долучити молоде покоління. Для цього провели конкурс соціальної реклами для дизайнерів-початківців. Нині, кажуть, результати перевершили сподівання. Тут роботи на будь-який смак, навіть астрономічні аналогії. Ви пам'ятаєте теорію, коли Земля була в центрі, а Сонце крутилося навколо неї? І тут те ж саме, жінка крутиться навколо чоловіка. Історичні факти і згадки про українську душу. Льон – українська вишивка червоними і чорними нитками. Тобто українські жінки і українські чоловіки рівні. І це ще з історії. Не дитячу проблему, проте по-дитячому вирішила зобразити студентка Анастасія. Розповідає, ідею майбутнього плакату їй навіяли різноманітні розповіді та картинки. А ще власна мрія про велику родину і успішну кар'єру. Мені вже 20 років, і я також буду мамою. І я хочу працювати і також приймати участь у вихованні своєї дитини. Вирішувати проблему рекламним мистецтвом візьмуться і надалі. Уже наступного тижня кілька десятків найкращих робіт презентують у представництві Європейського Союзу в Україні. Потім до гендерної рівності залучать парламентарів та співробітників Мінсоцполітики. Покажуть плакати і у 6 регіонах України. На сьогодні це останнє повідомлення програми. Наступний випуск «Вікна Європи» чекайте за тиждень. Творча група «Вікна в Європу» бажає вам всіляких гараздів і нехай вам щастить.